російському полоні. Нині перебуває ще приблизно 700 бійців Азову. Про це повідомила керівниця патронатної служби бригади Олена Толкачова. За її словами, це військові, на яких базувався Азов і на яких полювали росіяни. Пані Толкачова каже, що у російському полоні перебувають ще й військовослужбовці військової частини 3057, до якого був прикріплений полк Азов. Тому загалом полонених оборонців Маріуполя налічується 900 бійців. Нагадаю, у ці вихідні з російського полону на батьківщину повернулося 152 людини, серед них оборонці 36-ї бригади морської піхоти Нацгвардії, зокрема 12-ї бригади спеціального призначення Азов, прикордонники, представники спецпідрозділу «Кракен», Нацполіції, тероборони, ДСНС і інших підрозділів Збройних сил України. Загалом з початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути з полону 3672 українців. Але скільки ще тисяч перебуває там, в російському полоні, і дуже хочеться, щоб вони повернулись назад.